Доброго дня, ранку чи вечора всім, хто дивиться. Я думав, точніше, я знаю те, що є багато людей, які люблять дивитись відео у прискореному режимі, наприклад, 1.25, 1.5. 1.75 або ж рівно 2x. О, дідько, тут все мокре. Спеціально для вас я роблю подібний відеоролик. Я маю стільки тем для обговорення. Наприклад, я бачив нещодавно стендап. Наприклад, Володимир Володимирович Володимир зробив статтю про близькість українського і російських народів. Можна обговорити, наприклад, це, чому б і ні. Тут стільки комарів, якась хрінь до мене лізе, можна і це обговорити. Опа, унітаз. Це була перерва на рекламу унітазів. Словом, де я? Хто я? Я хотів почати з того, як в мене почався ранок. А почався він, як завжди, з мух. Мої натуральні будильники – це мухи, які мене будять своєю присутністю, дзищанням і тим, що вони банально сідають мені на ноги. Але після того, як я прокидаюсь приблизно у 8, доводиться прокидатись приблизно в 3-4, бо я не виспався. Засинаю назад у 8 і сплю до 3-4. Якось сьогодні перевірка на комарів. Комарів не видно. Я хотів далі сказати про стенд-ап. Головне, щоб не стенд-даун. Стенд-ап. Я бачив. Оп, корова. Давайте не будемо заважати корові. Я хотів сісти на цій панельці, так що обійду і сяду, але з іншого боку. Бачив стендап, там якийсь хлопчина розповідав про те, як він пішов на маршрутку. Там жарт заключався в тому, що він сказав, що водій підарас. А після цього водій сказав йому, іди нахуй, секундочку. Воу-воу-воу, небезпека на нашому каналі. А потім водій йому сказав, пішов нахуй. І це був жарт, типу, що ха-ха-ха-ха. Дивіться, як в мене почався ранок. Це просто не шок, що він сказав таке, а йому таке відповіли. Ну, він, схоже, дійсно в шоці був. Зараз, секундочку. Нормально. Я живий. Далі я хотів би сказати те, що я вимагаю відставки Петра Олексійовича Порошенка, оскільки він допустив, щоб Путін написав статтю про єдність українського і російського народів. Я вважаю це абсолютним знущанням із здорового глузду. Потрібно хоча б кудись дійти, а потім уже читати, щоб я міг хоча б, наприклад, сісти, що я зараз і зроблю. Пум-пум-пум-пурум-пум-бум-пум-пум-пум-пум-пум. Ні, я ще не дійшов.
Я сподівався, що це все анекдот. Заходить в бар, ми прийшли. І так, стаття, пана, чорт, перевернувся екран. Все став на місце. Більшовики ставилися до російського народу як невичерпного матеріалу для соціальних експериментів. Вони мріяли про світову революцію, яка, на їх думку, взагалі скасує національні держави. Тому довільно нарізали кордони. Я загубився. Роздавали щедрі територіальні в лапках подарунки. Врешті-решт. Чим саме керувалися лідери більшовиків, шматуючи країну, вже не має значення. Можна сперечатись про деталі, про підґрунтя таких чи інших рішень. Очевидно, одне, Росія фактично була пограбована. Тут, звісно ж, йдеться про те, що відома закарпатська, напевно, що в минулому республіка, або ж, наприклад, Буковина, це очевидно ісконно російська територія. Саме звідти вийшли перші русичі, які створили Москву, яка змогла родити ісраки Володимира Володимировича. Секундочку, наступна занотовочка. Хочете створити власну державу? Будь ласка. Тут ще далі якийсь текст, але ну якщо будь ласка, я хотів би створити українську національну ультра незалежну космологічну руську державу нового часу. Мені здається, дали ж на це добро. Але на яких умовах? О Боже, тут ще якісь умови. Я думаю, цей момент ми пропустимо. Хто в цьому винен? Хіба народ України? Ні. Не з народу України формуються політики, не з народу корова пісяє. Не з... не з народу України формуються політичні кола, не з народу України стають люди політиками, зірками, якимись публіцистами, творцями, просто робітниками. Народ України – це щось духовне, що не можна пощупати або побачити. А політики і всякі там економісти, творці, юристи, програмісти, оці всі ваші професії, вони, оці всі люди прилітають з космосу і стають політиками, економістами і так далі. Ох, і спека на дворі, я забув, що зараз літо і жарко. Хух. Ще багато є, але останнє. Замовники цього проєкту взяли за основу, ще старі напрацювання польсько-австрійських ідеологів. І не треба обманювати, що це робиться в інтересах України. Ніколи Речі Посполиті не потрібна була українське щось-то там. Я думаю, на цьому можна завершити. Накал абсурду і ідіотизму зашкалив, тому далі читати
і сперечатися з цим я не буду. Потрібно створити нову державу, яку я вже назвав і ще раз називати не буду. Тільки самі уважні знають і пам'ятають, що я сказав. Саме тому я не буду повторювати, бо я поважаю тільки самих уважних своїх глядачів. Стендап завершено. Дякую всім, хто глянув його.